Вітаю на телеканалі СТВ. Я Тетяна Хмель, і сьогодні ми в обласній військовій адміністрації будемо говорити з начальником ОВА, це Віталій Бунечко, про ситуацію на Житомирщині у ключі ракетно-бомбових атак на Житомирщині, власне, про відновлення. Вітаю вас. І оскільки я говорила про те, що ми будемо сьогодні говорити про відбудову, хочу з вами розпочати з такої невеличкої статистики. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, яка ситуація на Житомирщині і скільки всього зруйнувала нам Росія? Доброго дня, Тетяна. Доброго дня, шановні глядачі. Насправді, вже більше 116 ракетно-бомбових ударів, і ми вимушені констатувати, що позавчора знову була спроба атаки наших об'єктів шахедами. І я дякую силам протиповітряної оборони Збройних сил України за роботу, за те, що два шахеди було збито вночі, в ніч з понеділка на вівторок. І насправді взагалі 116 раз, і ми всі пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, коли над Житомиром, над нашими містами літали літаки, коли протиповітряна оборона не могла ще нам забезпечити таку безпеку, як ми маємо принаймні зараз. І 4700 будинків і будівель було зруйновано. Мені приємно констатувати, що 2800 вже відновлено повністю. Ми продовжуємо цю роботу, і ми продовжуємо роботу не тільки по відновленню, ми продовжуємо роботу про підсиленню протиповітряної оборони. Я вчора виїжджав в військову частину, яка формується на теренах Житомирщини, де ми активно розвиваємо мобільні групи по збиттю саме якраз шахедів і устаткування, турелі. Ми маємо вже кулемети. Ми зараз це ви комплексом передаєте? Так, ми все передали. Ми передали кошти, закупаємо. Ми контролюємо зараз закупівлю. Це робить централізоване Міністерство оборони, саме те, що їм потрібно. Вчора закупалися старлінки, торги відбуваються щодня. Автомобілі мають бути дозакуплені найближчим часом. Ми доукомплектовуємося, ми визначаємо з військовими об'єкти інфраструктури, які нам вкрай необхідно захистити, для того, щоб жителям Житомирської області спокійніше жилося. Що стосується відновлення, то дійсно працює система і є відновлення, і я хочу сказати, що державою скеровано на відновлення більше 270 мільйонів. Близько 35 мільйонів іде на програму через Є-відновлення, тому активно відновлюємося. 680, більше 680 заявок подано зараз, не подано, а вже опрацьовано і виплачено через Є-відновлення. Активно відновлюємо. На жаль, є об'єкти, як включаючи 25-й ліцей, це, скажімо так, наші міжнародні стосунки з тією ж Португалією, є певні бюрократичні механізми, які йдуть, але я хочу запевнити наших громадян, щоб ми все відновили. Хочу поговорити трошки детальніше про є відновлення. Як громади, як на місцях це відбувається? Чи всі вчасно розглядають заявки? Ви знаєте, знову ж таки, є певні бюрократичні механізми, які заважають, є людський фактор, який, без якого, на жаль, ми не можемо уникнути. Наша держава є одним із лідерів саме є розвитку, якщо так можна сказати. Наш віце-прем'єр, міністр цифровізації Михайло Федоров досить активно працює над розширенням саме пакету дії, є, де ось це саме інтернетизація нашого суспільства, але все рівно існують іще і людський фактор. Так, засідають комісії, розглядають, і саме це дає певні збої. Ми в кожен випадок розглядаємо індивідуально. Ми дивимося, щоб не було ніяких бюрократичних перепон. Але технічні збої буваються. Розгляди йдуть. Я хочу сказати, що вони відбуваються динамічно. І ще раз хочу запевнити всіх, що не буде ніяких ні бюрократичних перепон, нічого. Люди будуть отримувати кошти на відновлення. В яких громадах зараз це найбільш активно і позитивно впроваджується? Найбільше, безумовно, це наші північні громади. І
Є певні проблеми в Малинській громаді, є певні проблеми в Білокоровицькій громаді, але ці проблеми, ще раз повторюсь, вони вирішуються, ми будемо ці проблеми вирішувати всі разом, ми всі навчаємось жити по-новому, чомусь новому, в органи місцевого самоврядування, військова адміністрація, яка військовою стала всього-навсього рік і 10 місяців назад, і ми всі вчимося робити і працювати в умовах війни. Кожного дня, я так розумію, надходять якісь нові заявки. Людей збільшується, чи люди просто тягнуть? Чому відтягують до цього? Люди вивчають. Взагалі, спочатку я хочу сказати, що програма «Є відновлення», вона мала такий досить великий скептицизм, і люди не вірили, що буде, що виплати будуть настільки швидко, буде оброблятися настільки швидко, то зараз хочу констатувати, що 35 мільйонів гривень вже виплачено, заявки розглядаються дуже швидко, і якщо ми давали статистику станом на 2 тижні тому і було 570 сімей, то сьогодні ми говоримо за 680 сімей, тобто фактично за 2 тижні розглянуто 110, не розглянуто, а виплачено компенсацію 110 сім'ям. Тому можна казати про досить велику динаміку по «Є-відновленню». Чи є якісь випадки, коли відмовляють? Так, безумовно. Є і відмови, тому що потрібно готувати документи, потрібно, окрім того, що для бюджетні кошти досить така тонка субстанція, і для компенсації потрібно зібрати той пакет документів, який необхідний. Ще раз повторюю, держава прибирає зайві бюрократичні механізми, але той стандартний пакет документів, який потрібно подавати, він повинен бути, і ми не можемо його обійти, тому що, щоб не було ніяких шахрайств і зловживань і з боку посадовців, і з боку недоброчесних людей, які хочуть нажитися на землі. На жаль, ми констатуємо, що такі факти також є, і більше того, я хочу сказати, що ми з цим вперше зіштовхнулися, ще коли робили наші виплати за житло, яке згоріло під час величезних пожеж у 2021 році на Овручі. І тоді ми перший раз зіштовхнулися, що хтось хоче нажитися на людському горі. І щоб завершити вже тему з «Є-відновленням», розкажіть, куди, власне, громадянам треба звертатися, щоб і зібрати цей пакет документів, щоб їм розповіли, що далі робити? Документи приймають виключно територіальні громади. Держава, знову ж таки, забрала те, чому не довіряють наші громадяни, забрала таку державну складову, залишивши базис, залишивши громаду, люди, які знаходяться на місцях, які безпосередньо працюють з документами, які знають своїх громадян, знають про проблеми, для того, щоб забрати саме шахрайські схеми. І безпосередньо в громадах приймаються документи, які потім відвантажуються в «Є-відновлення» і напряму через громади отримуються кошти. І якщо «Є-відновлення» – це державна програма і компенсує витрати держави, то дуже багато також і міжнародної підтримки, яка допомагає, власне, і у відбудові, і Житомирщині. Розкажіть, будь ласка, про міжнародну цю спільноту, з ким ми співпрацюємо. Так, дякую за слушне запитання. І мені дійсно приємно, що ми показуємо і є певними лідерами саме в міжнародному співробітництві. І дійсно маленька Естонія, яка фактично показує своїм прикладом, як я кажу, для європейських важковаговиків, що потрібно і як потрібно робити безпосередньо в районах, які знищувались ворогом. Так, зокрема, ми можемо констатувати про те, що ми відкрили дитячий садочок в цьому році на День захисту дітей в Овручі. І ось на минулому тижні приїздила новий посол, пані посол Естонії в Україні Аннелі Кольк в Житомир, де ми проговорювали про відкриття другої черги і домовились попередньо, що в січні місяці ми відкриємо другу чергу дитячого садочку в Овручі. Окрім того, в колаборації з Естонією нам вдалося відновити міст в Малині, і половина коштів на цей міст була виділена саме з естонського бюджету, що дало можливість нам зекономити кошти і перенаправити ці кошти на реконструкцію мосту через річку Уборть в Олевську. Приклади, і більше того, я хочу сказати, що ми на минулому тижні під час офіційних перемовин проговорювали про те, що Естонію вже передбачені кошти
в бюджеті на 2024 рік для допомоги саме Житомирщині. Я поки не буду декларувати скільки, але ці кошти зафіксовані. І в ході нашої бесіди ми проговорили, що після перемовин з усіма головами фракцій ці кошти будуть затверджені в бюджеті Естонії саме для Житомирщини. Ми зараз говоримо про міжнародну спільноту, яка, безумовно, дуже допомагає, і ми вдячні міжнародним партнерам, але ні для кого не секрет, що зараз в Європі досить непрості часи, і багато хто говорить про те, що вони вже втомилися від війни, втомилися допомагати, і підтримка, вона вже, її треба більш випрошувати, якщо можна так сказати. Ви спілкуєтесь так чи інакше з міжнародними партнерами, налагоджуєте співпрацю. Що ви скажете? Чи відчуваєте ви, що Європа дійсно почала втомлюватися від тієї навали постійних проблем через Росію, які, на жаль, у нас є, і ми розуміємо, що вони ще будуть, допоки Росія не припинить свою військову дію проти нас? Дякую за слушне запитання. Дійсно, я хочу сказати, що, напевно, що нам повезло з партнером і з державою, яка визначена як країна, яка буде допомагати у відновленні. Це невелика, але маленька, але досить потужна Естонія. Це колаборація наша спільна обласної військової адміністрації і наших естонських партнерів по відбудові моста, зруйнованого рашистами в Малині. І ми відновили повністю, з'єднали фактично Малин, що дало нам можливість зекономити кошти для реконструкції мосту через Уборть в Олевську, який в критичному стані. І таких прикладів саме взаємодії автобуси, які їздять по Житомиру, які допомагають Талін безпосередньо і для Житомира, і для Житомирщини. Дуже багато прикладів. Мені надзвичайно приємно, що ми офіційно приймали президентку Естонії і президент України Володимир Зеленський саме в приміщенні обласної державної адміністрації, нагородив орденом Ярослава Мудрого президентку Естонії за ту допомогу, і перемовини відбувалися у нас в приміщенні, де проговорювалися питання подальшої допомоги. І я хочу сказати, що президентка Естонії запевнила в абсолютній допомозі і Житомирщині, і Україні в цілому. І гуманітарна допомога буде скерована для Житомирщини. Безумовно, я хочу відмітити дитячий фонд ЮНІСЕФ, який дуже сильно допомагав від початку повномасштабного вторгнення. Більше 300 мільйонів доларів було скеровано фактично на Житомирщину, на допомогу нашим дітям. Це і бомбосховище. Це 100 тисяч діток, які безпосередньо отримали допомогу від ЮНІСЕФ. Це в минулому році наші пункти незламності, які забезпечувалися і генераторами, і це наші допомога нашим лікарням, перинатальному центру. Останній мій візит на північ, Карастенська лікарня, де фактично за кошти ЮНІСЕФ відновлено повністю акушерсько-гінекологічне відділення. І дуже багато прикладів такої співпраці. Безумовно, мені дуже шкода, що попередній очільник місії Мурат Шахін закінчив свою місію в Україні, поїхав далі, але я впевнений, що ми далі будемо продовжувати взаємодію з ЮНІСЕФ. Також хочу відмітити про ООН, яке скеровує свої кошти на бомбосховища, на укриття в школах. І ми все більше і більше відкриваємо шкіл, де діти можуть вчитися офлайн. Працюємо з міжнародними партнерами. Я не знаю, можливо, хтось істомився, але ми на Житомирщині продовжуємо працювати, відновимо при допомозі наших міжнародних партнерів все зруйновано рашистами. Тобто ви не відчуваєте саме в нас, в нашій площині роботи, що є якісь втома чи вже небажання працювати? Точно не відчуваємо небажання. Є моменти, як, наприклад, з 25-м ліцеєм і політична криза в Португалії, яка трішечки відтермінувала продовження нашої взаємодії. Ми на собі не відчуваємо, що нам не хочуть допомагати. Ми працюємо, щоденно працюємо, плануємо
відбудовуємо. Та ж Естонія вже запланувала кошти в бюджеті на допомогу Житомирщині на 2024 рік. Має затвердити десь парламент найближчим часом. Ми зможемо казати про конкретні кроки. Ми проговорюємо конкретні плани на наступний рік. Проговорюючи про кошти, які вже закладені в бюджеті, маємо величезні плани, будемо далі співпрацювати. І щоб завершити цей блок, я просто зараз не можу не задати вам це питання. Вчора нас завалили і листами, і телефонними дзвінками люди з Овруча, які жаліються, що в них один садочок вчора на сесії міської ради закрили. Чи знаєте ви про цю ситуацію і що там відбувається, чому... Поки ні, і хочу сказати, що в мене сьогодні буде Овруцький міський голова, і я з ним це питання проговорю. Дякую за запитання. В дійсності не чув про це. Вчора сесія відбулася, і вчора, власне, на сесії це відбулося. Можливо, з цього приводу і Корд Іван Ярославович їде сьогодні до мене, не можу сказати, але в тому числі і з цього питання. Основна задача наша зараз в Овручі – це захистити наші кордони, убезпечити наших громадян. Будемо говорити і про садочки, будемо говорити про другу чергу. Нічого не готовий сказати про закритий садочок. І я хочу ще проговорити питання бюджету, тому що ось буквально з жовтня ПДФО зняли з місцевих громад, і маємо розуміти, що в нинішній ситуації це суттєві були надходження в громадах. Що зараз? Тому що це не тільки... Як використовувалися? Тому що було багато питань, і не лише в Житомирі, в області, а й взагалі по Україні, і люди хотіли більше бачити чогось на ЗСУ, на оборону, на допомогу військовим. Натомість ми бачили, що і бруківку роблять, і що ще роблять, і людей це не завжди влаштовувало. Я знаю, що ви дійшли до компромісу, зокрема з Олександром Швецовим, який організував в Житомирі таку одну з масштабних акцій протесту, якщо можна так сказати. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід. Куди спрямовувалися ПДФО? Як зараз ми будемо жити, коли ПДФО в нас забирають в місцевих громад взагалі? І які це будуть бюджети тоді в громадах? З чого жити? Дивіться, я почну з протестної акції, яка дуже була вдало розтягнута тим, кому було вигідно. І в дійсності я хочу сказати, що це прояв демократичного суспільства, коли люди виходять і говорять про своє бачення, куди повинні використовуватись кошти. З другого боку, я хочу сказати, що я жодного разу за 4 роки, більше ніж 4 роки, не зайшов з чорного ходу і спілкуюся з усіма протестувальниками, які мені не страшно йти, і, що саме головне, мені не соромно дивитися людям в очі. На дрони, а не на стадіони я повністю підтримую, і я хочу сказати, що в дійсності Житомирщина переживає футбольний бум, але ми дійшли компромісу і згоди з фактично з власником футбольного клубу «Полісся», з Геннадієм Буткевичем, який зараз за свої кошти добудовує, фактично доводить наш стадіон до вимог професіональної футбольної ліги для того, щоб «Полісся» могло продовжувати грати домашні матчі у нас на стадіоні «Полісся». І я хочу сказати, що ніхто не збирався використовувати кошти на щось інше, окрім як на оборону нашої держави. Ми зробили зріз і хочу сказати, що від початку повномасштабного вторгнення з різних бюджетів на оборону і охорону нашої області потрачено 1 мільярд 700 мільйонів гривень на захист, на дрони, на допомогу військовим частинам, на безпеку наших громадян. Окрім того, журнал Forbes дав зріз по використанню місцевих бюджетів обласними центрами. І мені надзвичайно приємно, що Житомир є лідером, якщо брати по надходженнях і по виплатах, скільки Житомир, і я хочу відмітити і міського голову, і депутатів міської ради, які безапеляційно скеровували більшість коштів, які надходили від ПДФО, саме на військові потреби. І якби кожен міський голова і кожен депутат міської ради підходив так відповідально, як житомирські депутати, то, напевно, би в державі не стало питання про переведення коштів від ПДФО
на нашу оборону. Тому що приклади саме в тій таблиці Forbes були досить яскравими, де інші обласні центри, я зараз так уникну, хотів сказати, але все-таки обійду, витрачали все-таки кошти більше на бруківку, на благоустрої, на інші. Тому що не для всіх, це зараз стосується там наших західних регіонів, не для всіх є такі проблеми, як закупівля обладнання для наших десантно-штурмових військ. І мені надзвичайно приємно, що позавчора президент присвоїв 95-й нашій славетній бригаді назву «Поліська». І ми маємо Поліську 95-ту зараз славетну бригаду, яка захищає нас в місцях ведення безпосередньо бойових дій. Тому нам на Житомирщині не соромно. І я абсолютно підтримую, що дійсно ПДФО, яке ми отримували від військових на Житомирщині, дало досить суттєвий поштовх для економіки нашого регіону, дало нам можливість нам, громадам, нашим громадам зафіксувати і все-таки певні кошти спрямувати і на розвиток в тому числі. На сьогодні я абсолютно згоден з тим, що нам зараз потрібно заакцентувати кошти на обороні. І я хочу сказати, що ми будемо далі посилювати наші захист наших рубежів не тільки одними дронами, а ми і будемо далі зашивати і далі будувати глибоко ешелонований захист для того, щоб убезпечити наших громадян, маючи такого сусіда, як Білорусь, на півночі нашої області. Чи підрозділи всі забезпечені всім необхідним? Чи як часто до вас звертаються з запитами? Та, мені важко сказати, чи забезпечені всім необхідним. Запити, які надходять від військових частин, ми максимально наповнюємо. Знову ж таки, повторюючись, створення наших нових мобільних вогневих груп, 108 мільйонів ми зібрали на протязі одного тижня з усіх громад і скерували на створення 54 нових мобільних груп. Я хочу сказати, що їх буде більше. Ми вчора, я був безпосередньо в військовій частині, проаналізували, скільки ми можемо створити їх, і їх буде більше. Тому ми точно максимально кошти скеровували нашим військовим, наші десантники, які завжди на нас розраховували. Бригада 40-44, це перша бригада, яка формувалася на Житомирщині. 46-та славетна бригада десантно-штурмових військ, яка формувалася на Житомирщині. Ніхто від нас не отримав відмови. Всі отримували кошти в тих рамках, які ми собі могли дозволити. І, власне кажучи, в абсолютній взаємодії з кожним військовим командиром, який до нас звертався. Ви говорили про підсилення саме мобільних груп, які працюють на захист області саме від шахедів, які зараз фактично Україну щоночі атакують. Це десь по всіх регіонах області, конкретно територіальні громади з вашою співпрацею закуповують за власні кошти, чи що це за бюджет? І територіальні громади. А це взагалі централізована субвенція, яку ми виділили саме для підрозділу, який формує ці мобільні групи, і 108 мільйонів окремою субвенцією скерували і розбили чітко план закупівлі автомобілів, закупівлі техніки, закупівлі прожекторлі, старлінки, все, що необхідно для мобільних вогневих груп, тому що не одними кулеметами збиваються шахіди, для цього потрібне ще додаткове обладнання, для цього потрібні автомобілі, які високої прохідності, які можуть доїхати для захисту об'єктів критичної нашої інфраструктури. Тому це все робиться, це все в комплексі готується і це все закупається. В нас є чіткий графік, ми його відслідковуємо, ми не даємо, щоб було якісь збої в абсолютній взаємодії з Міністерством оборони України. І часу, як завжди, не вистачає, але я ще дуже хочу проговорити питання реабілітації воїнів, тому що це надзвичайно важливо. На жаль, війна не закінчилася, але ветерани, вони вже є. Вже є ті, хто повертаються і скаліченими, і ментально, і фізично, і з ними потрібно працювати. І ми розуміємо, що, на жаль, не кожен ветеран готовий сам прийти і попросити допомогу.
Що на Житомирщині відбувається в плані реабілітації і де вони можуть наші захисники її шукати? Дякую за таке слушне запитання. Питання дуже болюче і вкрай необхідне. І ми повинні готуватися саме для ментального відновлення наших ветеранів, наших людей, які повертаються. По-перше, мені надзвичайно приємно, що питання реабілітації, воно є досить актуальним. І, зокрема, кошти, які були виручені від продажу об'єкту, який був досить спірним, і на сесії досить гарячі спори були Грушевського 100, так називаємо об'єкт, який продано на відкритому аукціоні за 55 мільйонів разом з ПДВ, якщо я не помиляюся. І Житомирщина отримала в бюджет кошти, які повністю скеровані на реабілітаційне відділення в наш госпіталь інвалідів війни в Бердичеві. Було одностайне рішення наших депутатів, і мені це надзвичайно приємно. Ми продовжуємо відкривати відділення. Міністр Ляшко був, ми відкрили відділення в Звягілі, відділення нове в Романові, в Коростенській районній лікарні також відкрите реабілітаційне відділення. Мені надзвичайно приємно, що органи місцевого самоврядування в своїх закладах також розвивають реабілітаційні відділення. Безумовно, наш центр вертебрології, де також проходять відновлення наші ветерани, наші бійці, які попадають. Питання реабілітації є надзвичайно важливим. Звісно, у нас є поки що плани, скажу так, на будівництво реабілітаційного центру, великого реабілітаційного центру. Безумовно, без міжнародних донорів ми це зробити самотужки місцевими бюджетами не зможемо. Ми ведемо перемовини разом з міською владою на будівництво реабілітаційного центру. Це питання є одним із пріоритетних. Ми щоденно працюємо і дуже хочеться, щоб всі наші ветерани, всі наші воїни, які будуть повертатися, проходили через відповідні реабілітаційні центри, отримували пристойну допомогу. Ми працюємо в напрямку роботи допомоги ветеранам, помічник ветерана разом з Мінвет. У нас, коли відбувався конгрес регіональних влад при президентові України, коли була присутня міністерка ветеранів пані Юлія Лапутіна, був міністр охорони здоров'я Ляшко, де саме одним із пріоритетів було це відновлення наших ветеранів. У нас створено в обласній військовій адміністрації структурний підрозділ, який буде опікуватися ветеранами, який очолив, до речі, Денис Соколовський, якраз в минулому воїн-десантник, який зараз якраз буде опікуватись ветеранською роботою. Будемо до кожного питання підходити індивідуально. Це наша відповідальність – забезпечити комфортне повернення наших хлопців з війни. Чи контролюєте ви людський фактор? Тому що ми розуміємо, що, на жаль, в багатьох лікарнях ще залишилися люди з таким, не хочеться нікого ображати, але пострадянським мисленням, і не завжди вони, ну от, відверто. Тим паче вже зараз, коли вже майже 2 роки повномасштабної війни минуло, і вже люди трошки заспокоїлися, і ось це таке інколи хамське відношення, воно повертається, на жаль, цей людський фактор. Чи жалілися вам, чи... Ми про такі факти не знаємо. Я хочу сказати, що ми будемо реагувати на кожен епізод, на кожен факт таких неприпустимих, як на сьогодні, фактів. Я хочу сказати, що ми будемо далі продовжувати скеровувати кошти для наших ветеранів і акумулювати їх для того, щоб повернення до мирного життя було більш комфортним. Дякую. На цьому ми будемо завершувати. Я сподіваюся, що в Житомирі і в області все буде добре. І найбільша наша проблема буде це відбудувати вже те, що зруйновано. Я дякую за розмову. Я нагадую, що ми сьогодні в обласній військовій адміністрації говоримо з начальником ОВА Віталієм Бунечко про відбудову Житомирщини і про те, яка ж взагалі ситуація у нас в регіоні. Дякую вам за розмову. Ми з вами побачимося. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!